Відреагували на події в Росії на Банковій. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що події розвиваються за сценарієм, про який в Україні говорили на протязі всього минулого року. Початок українського контрнаступу остаточно дестабілізував російські еліти і цим посилив внутрішній розкол, наголосив Подоляк. Нічна ракетна атака на Київ. Росіяни випустили по столиці зо два десятки ракет. У цілому по Україні понад півсотні. Збили з них 41 крилату та два дрони. Без жертв, на жаль, не обійшлося. У Києві уламок російської ракети впав на 25-поверхівку. Троє людей загинули, ще 11 отримали поранення. На місці трагедії зараз працює моя колега Олена Логінова. Олена, я тебе вітаю. Розкажи нам, яка на зараз ситуація на місці влучання, чи ще триває пошукова рятувальна операція, і чи можуть ще бути під завалами люди? Вітаю, Сашо. Те, що тут відбувається, справді жахливо. Зараз на місці продовжують працювати всі екстрені служби. Це і медики, правоохоронці, поліція, рятувальники. Дуже багато на подвір'ї знаходиться мешканців житлового комплексу. Деяким людям надають психологічну допомогу прямо тут на місці. Я нагадаю, що внаслідок нічної ворожої атаки повністю зруйновані квартири на 17, 18 та 19 поверхах одного з під'їздів багатоповерхівки. І зараз там можна побачити величезну діру. І ще зауважу, що знаходитися тут до сих пір небезпечно. Рятувальники попереджають людей, от постійно кажуть, щоб були люди обачними, тому що з верхніх поверхів житлового комплексу до сих пір сипляться уламки скла. Мешканці комплексу кажуть, що ніч для них видалася по-справжньому страшною. Прокинулись десь о 3-й ночі. Почули дуже громкий вибух, наче прилетіло прямо в наш будинок. Ну, ми взяли кота і з дівчиною почали вибігати з квартири. Відкрили двері на балкон, тому що через балкон спуск. Побачили, що там куча диму, пилу. Не знали, що взагалі відбувається, чи стоїть спускатись, але спробували спуститись, змогли вийти. Пробігли до паркінгу підземного внизу. Було дуже страшно. Андрій каже, що трагедія забрала життя подруги їхньої родини. Молодій дівчині мало от буквально скоро виповнитися 26 років. Вона жила якраз у квартирі на 18-му поверсі. Вибух був настільки потужний, що речі з квартири дівчини викинула далеко за межі помешкання, приблизно на 100-150 метрів. Там у нас подруга живе, і не змогли знайти. Знайшли частини тіла різні, але опізнати їх поки що неможливо. До речі, от з цієї квартири, де жила ця дівчина, можна знайти тут багато її речей. От там, наприклад, її альбом. Картки лежать від ігрових настільних ігор. Це все з її будинку, у неї було дуже багато іграшок. Зараз виявлено тіла трьох загиблих, але точно кількість жертв поки не називають, так як пошуково-рятувальні роботи ще тривають. Також тут на місці розгорнуті пункти такої допомоги, тобто це психологічна допомога, люди можуть випити кави, чаю, трохи поїсти. І от прямо зараз мешканці житлового комплексу ще оглядають свої пошкоджені автівки. Власне, у більшості з них вибите скло, а є і такі авто, які вже взагалі не підлягають ремонту. І разом з поліцією власники авто реєструють ці пошкодження і заповнюють відповідні заяви. Ми услышали один взрыв, дальше выбежали в коридор, и буквально через секунд 5 был сумасшедший взрыв, запах дыма, пыль поднялась.
Ну, ми швидко спустились, і от, власне говоря, ця картина. Які ушкоджені? Тотально, просто все. Там двері, дві нет, під заміну, лабла і під заміну. Це заднє під заміну. 10 днів назад купив машину. Людей у під'їзд, де сталася сама трагедія, не пускають, тому що там небезпечно, може статися обвал конструкції. А у під'їзд поряд мешканців вже допускають, щоб люди могли оглянути своє помешкання, забрати документи, всі цінні речі. І також ті люди з тих помешкань, які найбільше постраждали, зараз для них тут у школі, яка знаходиться поруч, обладнали такий спеціальний пункт допомоги. Вони зможуть там і переночувати. Ну і, звичайно, там є все необхідне, їжа, теж робота психологів. Ну, наразі в мене вся інформація. Ми продовжуємо знаходитися тут на місці і всі деталі повідомимо вам у наступних випусках. Саша. Дякую тобі, Олена. Це була наша кореспондентка Олена Логінова. Вона зараз працює в одному з районів столиці, куди на світанку багатоповерхівку влучив уламок російської ракети.